ті прекрасні псалми, які виконуються на цьому місці, слава Богові, за кожного з вас, хто прийшов поклонитися своєму Богові. Я би хотів прочитати третій вірш 44-го псалма, в якому псалмопівець Давид каже такі слова: «Ти найкращий із синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки». Ми, як Церква Ісуса Христа, будемо сьогодні розважати, про кого говорить Давид: «Ти найкращий із синів людських». На тій землі живуть мільярди людей. Одні помирають, приходять інші. Покоління міняється іншим поколінням. І пророк Давид говорить про когось одного із синів людських, що він кращий за всіх інших. Можливо, він говорить про Авраама, тому що Авраам був дуже добрим сином людським. Він настільки був Божою людиною, що люди, які його знали особисто, навіть з інших народів, які поклонялись іншим богам, вони всі визнавали в один голос, що Авраам кращий за них, що він кращий за них по всьому. Вони називали його князем Божим. Може, про Авраама говорить Давид, а може, про Йосипа, який був самим кращим сином у свого батька, який прокормив весь Ізраїль, коли був голод, який ніжно любив свого батька і був слухняний йому. Може, мова говорить про Мойсея, який відказався бути сином дочки фараонової і цілу націю вивів із рабства. Йому би підходило це слово: «Ти найкращий із синів людських». А може, про Давида йде мова, який відвоював території для Ізраїля, який гроші назбирав, щоб побудувати храм своєму Богові, який чудово переміг Голіафа і дав чудову перемогу всьому Ізраїлю. А може, про Соломона йде мова, який побудував храм, якого не бачив ні один народ. Коли ми читаємо цей псалом, 8-й вірш, він каже, про кого говорить Давид: «Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе Боже, Бог твій, єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх». Коли ми читаємо послання Павла до євреїв, ми зустрічаємо там ці слова, що мова йде про Ісуса Христа, Сина Божого. Чому Давид його називає найкращим із синів людських? Давайте будемо розважати, чому Ісусу належить першість, чому із всіх людей, які народжуються на цій землі, нема подібного до Ісуса. Ніхто не може собі дозволити забрати цю славу і сказати: «Я найкращий із синів людських». Перша причина, по якій Ісус Христос найкращий із усіх синів людських, заключається в тому, що Ісус переміг смерть. Бог не створив людей для такого життя, яким ми живемо сьогодні. Хворі, в сім'ях якісь там можуть бути непорядки, гріхом люди пов'язані, коротко живуть, так і боїшся, щоб на рак не захворіти, читаєш рекомендації, що їсти, як правильно харчуватися, як правильно вести себе, щоб на рак не захворіти. Сьогодні люди молоді помирають від раку, сьогодні люди не доживають до 50 років. Сьогодні люди розводяться через декілька днів після свого шлюбу, в якому вони обіцяли служити Господу. Сьогодні люди, батьки, не люблять дітей, а діти вбивають деколи батьків. Сьогодні в цьому світі злоба. Сьогодні в цьому світі дуже часто люди слухають дьявола, а не Бога. Бог не створив людину для такого життя. Бог створив людину для чогось кращого. Бог створив Адама, і він ходив собі по Едемському саду і доглядав за квіточками. Світило сонечко, була добра погода, як Артур каже, лиш там завжди була добра погода. Орошалася земля росою, паром, не було дощів, не було снігів. Жив Адам. Як то сьогодні люди їдуть куди-небудь на дорогий курорт, щоб відпочити 7 днів за великі гроші. А Адам безплатно так жив кожного дня. Ось для такого життя Бог створив людину, для красивого життя, для життя без хвороб,
для життя, в якому нема негараздів, нема нічого злого. Но ворог обманув людей, диявол, і вкрав у них щастя, відібрав у них таку добру долю. І людство залишилося ні з чим. Люди помирали. Ні Авраам, якого хвалили люди, ні Мойсей, ні Давид, ні пророки Божі, ні Соломон, ніхто не міг відібрати у диявола владу смерті. Ніхто не міг перемогти смерть. Ніхто не міг вернути людину в Едемський сад. Ніхто не міг дати добру долю людині. Тільки Божий Син, Ісус Христос. Ніхто не переміг смерть, крім Нього. Ні в одній релігії світу нема того, хто би переміг смерть. Єдиний із всіх синів людських, який коли-небудь народжувався в тілі людському, зумів перемогти смерть. Його ім'я – Ісус Христос. Алілуя. Він найкращий із синів людських. Йому нема рівних. Ніхто з ним не може порівнятися. Каже Іоанн, який бачив книгу життя, яка була запечатана 7 печатями, і йому стало так гірко на серці, і він заплакав аж, що ніхто не може її відкрити. І прийшов ангел Божий, доторкнувся до нього і каже: «Не плач, Іване, є той, хто відкрив цю книгу. Його ім'я Ісус Христос. Алілуя! Він переміг смерть. Смерті нема. Хай людина помре від раку чи від іншої хвороби, хай вона не доживе до того віку, який Бог обозначив людині. Но смерть переможена. Їй нема більше місця. Вона переможена. Смерть, де твоє жало, каже Павло? Нема більше жала. І він каже: дяка Богові, який дає перемогу від смерті в Ісусі Христі, нашому Господу. Коли прийде час, ми ляжемо в гріб. І коли прийде час, засурмить ангел Божий. І ми почуємо його сурму. І ми вийдемо із гроба, ми відкриємо свої очі. І ми побачимо ту красу, яку Бог приготовив для людини. І це все станеться, дякуючи єдиній особі Ісусу Христу. Дякуючи Ісусу Христу, мільйони людей, Божих дітей, вони відкриють свої очі, і вони побачать той прекрасний Едем, який Бог приготовив для людини. Вухо не чуло, і око не бачило, що Бог приготовив для люблячих Його. Хто це заслужив? Ісус Христос. І Давид недаремно каже: Він найкращий із синів людських. Найкращий. Сьогодні люди мають кумирів. Хтось увлікається футболістами і чекає місяцями, коли його любимий футболіст буде грати, бо в нього дуже гарно получається голи забивати. Хтось має кумира, артиста, якого якийсь дуже гарно співає. Хтось має кумира, може, в іншому виді спорту, і ти чекаєш місяцями, ти захоплюєшся, ти обожнюєш цю людину, шафа вся обклеєна малюнками футболістів чи інших спортсменів. Но коли ти помреш, коли ти ляжеш до гробу, твої футболісти і твої спортсмени, вони тебе звідти не виведуть, там буде темно. Ти будеш лежати в цьому темному гробі, де не буде ні футбола, ні спорту, ні бокса, ні увлічений, ні артистів, які знімаються в кіно. Там буде темрява. І раптом в цій темряві засяє світло велике. І явиться Ісус Христос. Ісуса треба любити. Він має бути твоїм кумиром, його треба носити в своєму серці, його треба шанувати, його треба любити, ним треба захоплюватися, бо він достойний слави і хвали. Людина захоплюється футболістом, а той футболіст взяв, зґвалтував дівчину. Людина захоплюється другим артистом, а він стільки біди наробив, стільки гріха, а люди, мільйони ним увлікаються. А він мерзотну справу зробив, вчинив, безжалосну. А люди ним захоплюються, а Божим Сином, який смерть переміг, який хвороби лікує, який, коли він приходить у сім'ю, там мир Божий приходить, а люди ним деколи не захоплюються. З чим лягаєш спати ти? Чим захоплюється твоє серце? Ви знаєте, є така книга «Пісня піснів». Пісня піснів, де описується, хтось, можливо, у цій книзі просто бачить чоловіка і жінку.
Но в цій книзі є церква, і є возлюблений церкви Ісус Христос. І там є дуже хороші, дуже чудові такі слова, як оця дівчина, як вона чекає зустрічі своїм нареченим, як вона каже, я лежала на ліжку, і я подивилася, а мого коханого біля мене нема. І я встала з ліжка, і я пішла вулицями шукати його. І я його знайшла, і я так зраділа, що я його знайшла. Я, каже, приліпилася до нього, і трималася за нього, і більше його ніколи не відпущу. Отак, коли людина лягає на ліжко, а в її серці Ісус Христос, вона з Ісусом лягає, і з Ісусом встає. Бо буває по-іншому, ліг чоловік спати на ліжко, і згадав, що не випив, і на вулицю йде шукати горілки. І поки не найде, не успокоїться душа і не ляже спати. Буває, чоловік ляже собі на ліжечко і серіали до півночі. Буває, людина ляже собі на ліжечко та й дивиться там щось друге. А каже, ця дівчина, оця невіста Христа, лягла я на ліжку своєму, подивилася, коханого нема. Встала, каже я, і пішла вулицями шукати свого коханого. Бо тяжко їй було без нього. Ходила вулицями і знайшла. І приліпилася, каже, до нього душа моя, і більше його не відпущу. Щаслива людина, яка ось так любить Ісуса Христа. Яка з Ісусом Христом лягає, з Ісусом Христом встає, з Ісусом Христом живе у житті. Він наповняє її серце. В ті дні наша земля святкувала і продовжує святкувати народження Ісуса Христа. Як добре, коли Ісус Христос народився не на землі, а коли Ісус Христос народився в твоєму серці. Коли Ісус Христос народився в твоєму серці, і ти його носиш в своєму серці, ти живеш з ним в своєму серці. Бо буває так, що від 7 січня там до 20-го Христос народився, поговорили, що він народився, і дружно забули. А після 20 січня народившогося Христа вже нема. Чому нема? Бо в серці його нема. Ісус Христос не народився між 6 і 20 січням, чи до якого часу там прийнято говорити «Христос народився». Христос народився в серці людському, якщо це правильно. Він народився в твоєму серці, і ти його носиш в своєму серці все життя. А не так, як ялинка. Принесли 31 грудня до хати, вона постояла, тиждень-два засохла і на смітник. Чи не буває так деколи в житті, що Ісус Христос народився в серці тільки між 6 і 20 січням, а далі куди Сина Божого людина відправила? Де він залишився після 20 січня в твоєму серці, чи як ялинку на вулицю? Ісус Христос народився в серці свого народу, і ти маєш носити його в своєму серці і любити його всі дні свого життя, бо він найкращий із синів людських. Казали мені колись люди, коли я покаявся, для чого ти змінив батьківську віру, нащо ти змінив батьківську релігію, нащо треба було так робити, нащо було родину свою опозорити. А я їм казав такі слова, як не дай Боже, я захворію на рак, мені хто поможе? Родина? Чи мені поможуть мої друзі чи колеги по роботі? Ні. А хто поможе? Ісус Христос. Якби, не дай Боже, сталося з людиною якась біда чи якась проблема, до кого людина йде тоді? До родини? Ну, родина би не проти помогти. Ну, дадуть тобі пару сотень, постараються помогти, може помоляться, може провідають тебе в лікарні, принесуть тобі кілограм апельсинів. Но від проблеми твоєї тебе ніхто не звільнить, крім Ісуса Христа. Тому Псалом каже, він найкращий із синів людських, бо він має владу оздоровити. Він має владу сім'ю твою оздоровити. Він має владу зробити тебе багатим, вивести тебе із злиднів, вивести тебе із боргів. Він має владу. Він найкращий із синів людських. В цьому люди мали можливість переконатися, коли він жив на землі, коли вони натовпами ходили за ним, бо вони бачили, що він найкращий із синів людських. Вони не йшли до фарисеїв, вони не йшли до книжників, до законників, вони навіть не йшли до храма Божого, куди Бог казав приходити, а вони йшли в пустиню, де був Ісус.
Не в храм йшли, а в пустиню, бо в пустині був Ісус Христос, найкращий із синів людських. І всі, що приходили до Нього, оздоровлялися, слава Ісусу Христу. Всі, що приходили до Нього, отримували від Нього допомогу. Тому, друзі мої, щаслива та людина, яка любить Господа Ісуса Христа, яка захоплюється ним, яка може із захопленням про нього говорити годинами. Скільки треба, стільки може про нього говорити. Із захопленням. Де твоє захоплення, де твоє серце? Як казала колись одна жіночка чоловікові, з яким мала незаконне сужитіство, ти кажеш, що любиш мене, а серце твоє не зі мною. Де твоє серце, тим ти і захоплюєшся. В чому твоє серце, то ти і любиш, і тим ти і захоплюєшся. Перша із 10 Божих заповідей. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм, всією внутрішньою, всією силою, всім, що ти маєш, люби свого Бога. Там, де твоє серце, там твої уста. Про що говорять твої уста, там і твоє серце. Сьогодні, якщо подивитись, про що люди говорять, що деколи люди хваляться чим, виставляють на Фейсбук, хто чим хвалиться. Хто чим хвалиться? Одні хваляться служіннями, другі хваляться курортами, треті хваляться машинами, четверті хваляться красивими жінками, п'яті хваляться нарядами, шості хваляться домами, сьомі ще чимсь хваляться. Но хвалящийся, хвалися Господом. Бо всьому цьому прийде кінець і домам, і одягам, і красивим жінкам, і машинам. Всьому прийде кінець. А Ісусу Христу нема кінця. Він сьогодні, вчора і навіки є той самий. Він господар твого життя. Від нього єдиного залежить вся твоя доля. Тому хвалящийся, хвалися Господом. Ще колись пророк Єремія сказав, хай сильний не хвалиться силою своєю. Хлопці ходять в спортзал, качають мускули, а потім як літо приходить, і хлопці такі майки без рукавів одівають, щоб всі побачили, які в нього мускули. А дівчата, коли приходить весна, надівають покоротші спідниці, щоб теж побачили, які в них мускули, які в них красиві ноги. А хто має гроші, показує свої гроші. І Єремія сказав, не хвалися сильний силою своєю, не хвалися мудрий мудрістю своєю, не хвалися багатий багатством своїм, но хвалящийся, хвалися тим, що ти знаєш мене, що я Господь, творящий суд і милість на тій землі, бо тільки це, каже, приємне мені, говорить Господь. Ось один чоловік зібрав велику світу, був великий цар, який рішив похвалитися, що в нього є. І він зібрав князів, зібрав багатих людей, і він їм почав показувати всі свої статки, який він багатий, що в нього є. І ось до нього голос Божий, що за це, що ти так робиш, що ти не віддав славу Богові, ти будеш з дикими ослами пасти траву. Уже цар Божого народу рішив хвалитися, прийшли до нього посланники царя Вавилонського, а він їх водить по кімнатах. Як то знаєте, деколи гості прийдуть, і починає господиня водити по кімнатах і показувати. Це у нас кухня, дивіться, яка у нас стінка, скільки вона коштує, а яка плитка у нас, а який паркет, а яке ліжко у нас. І ходять по кімнатах і показують. Отак цар Єзекія водив послів вавилонських з кімнату в кімнату і хвалився всіма своїми кімнатами. Він не встиг, бідний, навіть дохвалитися ними до кінця. Як послав Бог до нього пророка Єсаю і каже, Єзекія, оці всі твої кімнати і все це добро в твоїх кімнатах, воно піде до царя Вавилонського. Залишишся без нічого. Бо ти, Єзекія, не зрозумів одну дуже важливу річ, що не кімнатами треба було тобі хвалитися, а тим Господом Богом, який дав тобі ці кімнати і все це добро. А ти замість того, щоб цареві Вавилонському і посланникам хвалитися Господом Богом Ізраїлем, а ти рішив хвалитися своїми кімнатами, всі підуть в полон. І все убранство твого дома
піде в полон. Тому хвалящийся, хвалися Ісусом Христом, бо Він достойний хвали і слави. Людиною хвалитися опасно, бо людиною сьогодні похвалився, а людина завтра таке утворила, що ти кажеш, я його не знаю. То я його не знаю, я з ним не знайомий, бо стидно за ту людину. Вчора ти ним хвалився, сьогодні каже, я вже його не знаю. Деколи діти стидаються батьками, батьки приїхали з села, а діти роблять вигляд, що вони їх не знають. Деколи батьки дітьми стидаються, чоловіки жінками, а жінки чоловіками стидаються. Но той, хто хвалиться Ісусом Христом, він ніколи не буде посоромлений, тому що Ісус Христос, Він є найкращий із синів людських, слава Богові. Тому, друзі мої, ми будемо мати ще спілкування з різними людьми, і нам будуть на серце приходити різні думки, чим похвалитися. Дітьми, як вони в школі вчаться, дипломами. Буває так, що діти гарно вчаться, і ціла стіна обвішана дипломами. І батьки вчаться, хваляться цими дітьми, які в них розумні діти. Дипломовані, вся стіна в дипломах. І потім цей дипломований синок виростає, і маму, яка хвалилася дипломованим сином, в престарілий дім здає, а сам собі живе при своїх дипломах. Хвалилися синочком дипломованим, а він ось таке вчинив. Тому не треба ніким і нічим хвалитися, а хвалитися Господом Ісусом Христом. Дав Бог розумних дітей, слава Богу. Дав Бог машину, слава Богу. Дав Бог якусь копієчку, слава Богу. Міг ти поїхати десь там відпочивати, слава Богу. Маєш красиву жінку, слава Богу. Маєш особняк хороший, слава Богу. Но щоб ти не мав на цій землі, хвалися не тим, що ти маєш, а хвалися Господом Ісусом Христом. Благословенне Його ім'я. Алілуя! Коли запрошуєте людей в зібрання, не кажіть, прийдіть до нас, у нас там такий пастор, у нас там такі проповідники, у нас там такий хор співає. Не кажіть так, бо буде посоромлений пастор, буде посоромлений хор і будуть посоромлені проповідники. Хваліться Ісусом Христом. Прийдіть у зібрання, ви побачите Господа Ісуса. Який Він прекрасний, яке Він творить діло і яку роботу, як Він промовляє, як Він дає співати, тому що в цьому Його заслуга і Йому хвала. Тому, друзі мої, хвалящийся, хвалися Ісусом Христом. Давайте будемо в цьому році, 19-му, хвалитися Ісусом Христом. Будемо ним хвалитися. Ви знаєте, в цьому світі в торгівлі є рекламні агенти. Їм платять гроші за те, щоб вони рекламували якусь певну продукцію. Одні рекламують пральні порошки, другі рекламують бензопили, треті щось інше. А Божий народ, апостол Петро каже, що призвав нас Бог у свій уділ для того, щоб ми возвіщали совершенство, призвавшого нас у дивне своє світло. Ми рекламні агенти Ісуса Христа. Ми маємо рекламувати Божого Сина. Ми маємо працювати на зростання Його авторитету. А коли ми це будемо робити, то Іоанн у 17 розділі описав таку подію молитву Ісуса Христа. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він себе ніколи не рекламував. Він рекламував Отця, який Його послав на цю землю. І Він каже, прослав мене тою славою, яка є в тебе, бо я ім'я твоє прославив на цій землі. А ще коли священник Ілій сказав такі слова своїм синам, які Боже ім'я позорили, які робили непристойні речі в храмі Божому. І він сказав, діточки, недобре ви робите, бо недобра молва йде про вас у всьому народі. І він тоді сказав такі слова, які знають всі віруючі люди, що тих людей, які мене соромлять на цій землі, і я осоромлю, а тих людей, які мене прославляють на цій землі, і я прославлю. Алілуя! Прославляй Ісуса Христа і будеш прославлений. Хочеш бути опозореним, осоромлений, сором Ісуса Христа. Сором Його своїми словами, сором Його своїм зовнішнім виглядом, сором Його своїми поступками і будеш осоромлений і опозорений Ісусом Христом. А хто визнає Його ім'я перед людьми,
того казав Ісус, визнаю і я перед Отцем Небесним і прославлю Його. Тому визнаваймо Ісуса Христа, говорім про Ісуса Христа і сповідуємо Його ім'я перед людьми і хвалімося ним. Хвалімося ним і ніколи не будемо опозорені. Нехай нам Бог допоможе. Ми будемо молитися зараз про те, щоб дав нам Бог любити Божого Сина і хвалитися ним на цій землі.